Співробітники дитячої інфекційної лікарні у Миколаєві побоюються, що залишаться на вулиці. Заклад через аварійний стан днями закрили. Персонал тимчасово перевели до інших лікарень. Однак робочі місця наразі знайшли не для всіх. Про проблему докладніше розкаже Марина Михайловська. Миколаївщина залишилася без дитячої інфекційної лікарні. Через несподіване руйнування будівлю у вівторок визнали небезпечною для подальшої експлуатації. Того ж дня терміново евакуювали пацієнтів та персонал. Та от організаційні питання наразі не вирішили. Співробітники закладу у відчаї і вийшли на акцію до Миколаївської обладміністрації. Всього 143 працівника. Практично не трудоустроєні ніхто. Ось ви бачите самі, це дуже багато людей. Не трудоустроєні це медсестри, 100% не трудоустроєні санітарки. Ну, а, звісно, весь персонал, який обслуговуючий, в частності і я, теж ми, виходить, сьогодні не трудоустроєні. Пацієнтів лікарні перевели до трьох інших медзакладів Миколаєва. Туди ж, за задумом чиновників, мав піти і персонал. На найближчий місяць створили графік чергування. А от чого чекати далі, люди не знають. Вони зараз наші працівники. І просто у них помінялося місце роботи. З аварійної будівлі їх зняли і направили туди, де знаходяться хворі. І вони повинні виконувати свої функціональні обов'язки там, куди ми їх направили. По производственній необхідності є такий наказ, що на місяць можуть людину перевести туди, де потрібна її робота. І медсестер, врачів, всіх позабирали. Тут більша частина – санітарочки. Они никому не нужны, им работу не предоставили. Просто не предоставили эту работу. Они ходят, вот приходят мои девочки, которые приходят они со смены, и говорят, мы целый день вот так вот простояли, нам сказали, вы никому не нужны, чего вы сюда ходите? В обласному управлінні охорони здоров'я запевняють, вакансій у місті достатньо. Але швидко вирішити всі нагальні проблеми не можуть. Над подальшим працевлаштуванням персоналу працюють, а до 1 травня усі співробітники оформлені на попередньому місці роботи. Та от очільники лікарень, що мали б прийняти нових працівників, говорити про це на камеру відмовилися. Всі співробітники обезпечують, тобто отримують середню місячну заробітну плату. Согласно приказу головного врача, графіка, який є підписаний, вони ходять на роботу. Тому ніяких вопросов по поводу якоби там какого-то увольнения там или еще чего-то нет. Медики побоюються, що за місяць залишаться без роботи. І вже направили лист до голови облради та губернатора з проханням віднайти для дитячої інфекційної лікарні нове приміщення та не розформовувати колектив. В адміністрації ж запевнили, що наразі шукають приміщення та розглядають можливість будівництва нового корпусу. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв.